У Норвегії розгорнулися дискусії довкола військової морської бази «Олафсверн». 6 років тому її продали місцевому бізнесмену, а той здав в оренду російському флоту. Тепер у парламенті заговорили про те, що рішення про передачу бази було помилковим і розмірковують, чи можна її повернути. Більше знає Леся Красун. Мешканці Тромсе до російських прапорів на горизонті звикли. Нині судна під триколорами почуваються в Норвезькому морі, як в себе вдома. Кілька років тому Норвегія здала в оренду Росії колись секретну військову базу «Олафсверн». Тепер, після подій останнього року, у Осло про це почали жалкувати. Зараз вже видно, що це рішення тодішнього Кабінету міністрів було хибним та дуже невдалим. Відмовитися від дорогої та сучасної бази у 2009 році вирішив кабінет Єнса Столтенберга. Тоді він був норвезьким прем'єром, тепер генсек НАТО. Його тодішнє рішення нині особливо активно критикують військові фахівці. Даремно було відмовлятися від бази. Це як мати бойові літаки, але не мати до них авіабаз. Базу продали норвезькому бізнесменові, він здав росіянам в тривалу оренду. Офіційно на ній перебувають наукові російські судна, які вивчають сейсмічну активність землі. У норвезьких ВМС твердять, що кораблі під триколорами вивчають можливість переміщення та розташування атомних підводних човнів. Та в разі чого і самі можуть спустити на воду невелике розвідувальне судно. Саме звідти може бути і загадкова субмарина, яку наприкінці минулого року посилено шукали в внутрішніх водах Швеції, припускають норвезькі мас-медіа. Леся Красун, Перший національний.